Слава Україні, рибаки! Ми знову продовжуємо наші флет-фідерні пригоди. Сьогодні я вибрався на озеро в місто Шумськ. Знаю, що тут є багато хорошої такої великої трофейної риби. Будемо ловити її на флет, на наші методмікси. Замішаємо зараз прикормочку, приготуємо всі смаколики для коропа і будемо закидатися і починати нашу рибалку. Радий вітати вас на каналі Анві Фішен. З вами, як завжди, Аношкін Іван, і ми починаємо. По прикормці, то тут все класично, використовую перчик, наша швидка гранула, пів пачки кукурудзи, з попередньої рибалки в мене залишилося ще пів пачки стиву, то висипаємо всю. Також сюди ми додамо пелець форелевий та пелець карповий. Вже зовсім скоро, друзі, він буде в нас в наявності. Так, і форелевий. Ну і, звичайно, друзі, так як ми хочемо спіймати гарного трофея, обов'язково в точці має бути фракція, яка буде дуже довго лежати. Для цього ми будемо використовувати зернові. У нас сьогодні мікс зернових. Це у нас тигровий горіх, кукурудза, а також конопля. Все це ми зварили і зараз будемо змішувати з нашим пелицем. Ось така у нас виходить прикормочка. Ну, а на флет будемо зараз замішувати наші методмікси. Сьогодні я взяв, напевно, що бестселер сезону – це тигровий горіх кукурудза, а також лосось-полуниця. Будемо дивитися, порівнювати, як буде клювати на такий класичний смак і на рибний. Так, відкриваємо наші методмікси. Бачимо перед собою, у нас тут є флюорогелі. Будемо пробувати і наші ліквіди. Так. Салмон страубері. Хороший такий універсальний аромат. До речі, друзі, досить довго тестували смаки, які саме найкраще будуть працювати. І от вони перед вами. В нашій лінійці представлені всі аромати, які добре себе показували. Так, лосось-полуниця заливаємо. Шпелець. І тигровий горіх кукурудза. Після цього потрібно дуже гарно змішати і дати час, щоб методмікси настоялися. Так, беремо наш флет, гарно вже настоявся наш методмікс, тут все дуже просто, готовий поводочок в пресформу, забиваємо. Годівнички сьогодні використовую 60 грам, того, що працює на дистанції близько 100 метрів. Ось так у нас забився пельчик, також будемо давати флюорогель.
будемо експериментувати, є водойми, на яких риба на них дуже добре реагує. Метод мікс. Тигровий горіх, кукурудзка. Так, рибка вийшла. Тут у нас є трошки так очерету в секторі, і риба любить за нього заходити, як я бачу. Риба місцева, знає вже всі ходи. О, друзі, там, очевидно, коробчик і непоганий. Дуже гарна покльовочка була. Так. Ух ти, боєць, справжній боєць. Дуже приємно ловити таку рибу на флет, особливо, коли риба трохи крупніша. Так. Помаленько. Оп. Є, друзі, є. Взяли першого коропа. Ух ти, досить таки непоганий розмір. Зараз вам ближче його покажу. Так, друзі, досить хороша перша риба в нас сьогодні. Дуже бійкий коробчик. Дивіться, який розмір. Для флетфідера це вже така непогана. Ух ти! Непогана рибка. От, власне, друзі, для чого потрібен мат. Рибу підносимо не вище колін і над люлькою. Навіть якщо от вона виривається, то не травмується. Дуже гарна рибка. Дуже гарна була в нас клювака. Спрацював тигровий горіх кукурудза. Спрацював в нас попапчик 8 мм, друзі, ось така гарна рибка. Відпускаємо і перезакидаємося. Також після кожної клюваки, думаю, що доцільно буде дати ще декілька спомбів корму, оскільки такі карпухи дуже швидко його в точці з'їдають. Помітно, у нас вже почало темніти, покльовочок поки ще немає, але тим не менш, думаю, що варто все-таки зараз загодуватися на ніч, викинути всій корм, що в нас є, те, що я приготував. Думаю, що рибка швиденько на нього збереться. Покладаю великі сподівання на те, що буде велика риба вночі, думаю, що вона тут є і клюне. Перезакидаємо, друзі, працюємо нашими методміксами, тигровий горіх, салмон страубері, лосось полуниця і вважаю, що будуть ще покльовочки досить таки хорошої риби. Ніч пройшла у нас без клювань, і от буквально з першими промінчиками сонечка є у нас риба. Ух, непоганий такий коробчик. Дуже-дуже гарно надавлює, гарна клювака була. Хороша, друзі, риба, насправді. Ух, зараз ми догодуємо трошки нашу точку, от, ще й дзеркальний, друзі. Так. Опа. Є, друзі. Є ще одна хороша рибка. Так, зразу її на мат. Дуже гарний короб. От такий, друзі. Дзеркальний, ранковий, гарний, сильний короб на флет салмон страубері. Дивіться, який. Яка красива риба. Дуже гарна покльовка, паровоз був просто неймовірним.
приємно завжди ловити таку рибку, особливо, друзі, зранку, коли вона тебе будить своєю покльовкою. Швиденько відпускаємо, такий гарний, закидаємося, друзі, і продовжуємо. Нарешті, друзі, вдалося підтягнути вже трошки крупнішу рибу. Дуже гарний екземпляр на склюну. Ух, зараз буде, друзі, час історій. Візьмемо тільки цього коробчика і... Опа, є! О, є, друзі! Але машина, машина! Ух ти! Дивіться, друзі, яка гарна риба. Оце вже дійсно такий хороший короб на флет. Проте, друзі, є нюанс, виважував я його карповиком. Чого так? Була в мене сьогодні така ситуація, напевно, вперше в житті мене риба вкрала вудку. Зараз цього коробчика відпустимо, я вам розкажу про цю епічну ситуацію. Наступна склала ситуація. Зараз мені про то так трохи смішно розказувати, але в той момент, скажу вам чесно, реально було не дуже смішно, коли ти бачиш, як в тебе фідер поплив, коли риба просто потягнула вудилище з котушкою, з усім-всім. Це реально купа грошей, досить таки було б шкода втратити його. Тим не менш, витягнув. І, друзі, слідкуйте, будь ласка, за фракціоном. Того, що після закиду я, напевно, що не відпустив фракціон, оскільки при закиданні його треба завжди затягувати. І от вийшла така весела ситуація, яка могла би не дуже добре скінчитися. Розказав цю історію власнику водойми. От він теж говорив, що були такі випадки, і от один карповик, риба потягнула, і знайшли його через рік чи два, взагалі, типу, дуже великий період часу пройшов. Добре, що мені вдалося вернути свою палку. Ну, катушку, друзі, не рекомендовано зараз крутити, того вже віддам її на ТО, її, думаю, що перемастять, і все буде з нею добре. Так що слідкуйте за такими дрібничками, може бути отака неприємна ситуація. Ще один коробчик. Буквально тільки витягнув попереднього. Ух ти, що робить? Дивіться, що робить? Тільки витягнув попереднього. От
Навіть ще не встиг закинути флет зразу. Стараюся кидати під нашу прикормну точку, і от вони звідти лупашать. Спочатку був дуже гарний бій, зараз в березі вже, ну скажу вам, такий немаленький. Більший однозначно, як попередній. Так, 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 так. Опа! Є, друзі. Є рибка. Хороші трофеї. Супер, просто супер. Круто, коли риба так клює просто нон-стоп. Як заходить на точку, їдуть зразу всі палки. Той був менший, цей вже такий приємніший. Ну, однозначно, риба дуже хороша. І, друзі, працює в нас сьогодні, як не дивно, Salmon Strawberry. Мені здається, що от по такій крупнішій рибі він просто бомба. Тигровий горіх кукурудза теж давав нам рибку на початку. Ну, і зараз Salmon Strawberry. Треба, друзі, перекидати, темпувати. Флет любить, коли йде активна рибалка. От тоді це дає максимальний результат. Гарненька рибка. Відпускаємо його зразу. Нехай підростає ще. Так, ще одна непогана рибка. Тільки перезакинув і зразу покльовочка. Ну, такий. Трохи менше, як попередній, але, друзі, не тузик. Дуже дрібної риби нема. В основному середня риба, напевно, 4 кілограми. Гарний, гарний. Ух ти, боєць який. Люблять вони ото на фідера клювати, загинати. Скажу вам, що риба на фідер набагато краще відчувається. Набагато більший кайф її так ловити. Є, друзі, рибка. Оп. Непоганий, непоганий коробчик. Продуктивна вийшла в нас рибалка, було багато хорошої такої, вже можна сказати, трофейної риби на флет. Давно вже хотів спіймати щось таке крупніше, хороше, що дає дуже гарний бій, дає багато емоцій, адреналіну. Приємно те, що наші методмікси працюють на всіх водоймах. Сьогодні, можна сказати, виділити Salmon Strawberry. Лосось полуниця, друзі, просто на нього було реально багато клювань і такої хорошої, гарної рибки. Тигровий горіх кукурудза також працювала, проте Salmon Strawberry сьогодні просто розривав. Йому не було рівних. З прикормом я також не прогадав. На багатьох ставках ловлю цим міксом пелиців. І, друзі, рибка на нього стає непогано. Єдине, що потрібно регулярно тримати нашу точку, регулярно докидати, кормитися. І це, звичайно, що дає бажаний результат. Якщо вас зацікавила наша продукція, то знайти її можна у більшості магазинів на заході України, а також придбати на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал Anvifishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!